обласної ради щодо рішення польського парламенту про визнання подій 43-45 років на Волині геноцидом. З року в рік навколо подій так званої Волинської трагедії нагнітається антиукраїнська істерія, яка штучно підігрівається польською стороною. Зрештою, 22 липня 2016 року польський сейм поквапливо приймає юридично абсурдне та історично необґрунтоване рішення, в якому звинувачує українців у геноциді. Польські політики вдаються до маніпуляцій і посилаються на сфабриковані факти, які не відображають справжньої картини подій на Волині та у Західній Україні в роки Другої світової війни. Вони нав'язують власну версію подій на Волині, яка покликана дискредитувати право українців на власну державу. Як свідчать історичні факти, війна 42-44 років була розв'язана з ініціативи саме польської сторони, яка не хотіла визнавати за українцями право бути господарями у власному домі. І лише всенародний опір польським окупантам дав змогу Волині уникнути трагічної долі Холмщини, Підляшшя, Лемківщини, Надсяння, де українці були знищені та вигнані зі своїх етнічних земель. Саме завдяки активним діям воїнів УПА вдалося захистити від спалення польськими військовими загонами сотень волинських сіл, а волиняни уникли долі українців, які стали жертвами операції «Вісла». Для кожного ж із свідомих українців УПА – єдина організована збройна сила, яка за відсутності української держави стала на захист українців супроти насильства і терору німецького, совєтського та польського окупаційних режимів. Захист власної території – це не геноцид, а національно-визвольна боротьба. Боротьба українців за створення власної держави на своїх етнічних землях не могла бути геноцидом. Ознаки геноциду – місце дії офіційної польської влади по відношенню до українців, які проживали на своїх етнічних територіях Волині, Холмщини, Підляшшя, Лемківщини, Надсяння. А це сотні тисяч жертв серед українців, полеглих від рук польських збройних формувань під час протистояння 43-44 років, знищених або вигнаних з їхньої історичної батьківщини. Ознаки етнічних чисток носить операція «Вісла», вчинена офіційною польською владою задля штучної зміни етнічного складу певних територій, що була організована офіційною владою Польщі. Польща досі не вибачилась і не покаялась за багатолітню політику пацифікації, акції з примусового переселення українців, які були депортовані зі своїх етнічних територій, аби заселити їх поляками. Назвавши боротьбу українців за свою незалежність геноцидом, Польща поставила під сумнів основоположне право кожного народу на самовизначення та опір агресорам та окупантам. Ігноруючи причини збройного конфлікту, участь польських збройних формувань в акціях етнічних чисток та фізичного знищення українського населення на території споконвічних українських земель, замовчуючи історичну правду, польська сторона відійшла від принципів рівноправності і добросусідства, нехтуючи всіма напрацьованими за два десятиліття кроками до порозуміння. Україна та українці ще в 2003 році стали на шлях примирення та порозуміння між двома сусідніми народами. Ми дали можливість полякам встановити монумент пам'яті загиблим поблизу села Павлівка Іваничівського району Волині. В обмін на обіцянку польської влади встановити аналогічний пам'ятник у селі Сагринь Грубішівського повіту Люблінського воєводства, де поховано більше тисячі українців. Попри те, що з української сторони зроблено все необхідне, на жаль, цей комплекс з вини польської сторони досі не відкритий. Загиблих у Сагрині поляки так належно не вшанували. Натомість у Польщі в останні роки відбувається наруга над тими нечисельними пам'ятниками воякам УПА, які були тут встановлені раніше. У березні цього року такий ганебний факт мав місце поблизу села Молодичі у Підкарпатському воєводстві на сході Польщі. Роком раніше аналогічні акти вандалізму зафіксовані поблизу сіл Радружі, Грущовиці та Вержбіці.
Хоча боротьба з пам'ятниками та пам'яттю – це шлях у нікуди. Це речі протилежні поняттям честі, гідності та шляхетності. На Волині досі живі свідки страшних звірств польських збройних угрупувань проти мирного українського населення. Сьогодні вони та їхні нащадки активно повстають проти наруги над історичною пам'яттю, національною честю та гідністю. Волинь про це пам'ятає і пам'ятатиме завжди. Вимагаємо. Перше. Від президента України Петра Порошенка, голови Верховної Ради України Андрія Парубія перестати замовчувати порушені питання і на державному рівні дати адекватну відповідь звинуваченням українців у геноциді. Друге. Від Верховної Ради України ухвалити рішення, в якому визнати факти, що носять ознаки масових етнічних чисток, організованих поляками проти українського населення на території Західної України, Холмщини, Підляшшя, Лемківщини, Надсяння з метою зміни етнічної карти регіону. Засудити операцію «Вісла» як приклад репресивної політики Польщі. Засудити багатовікову колоніальну, загарбницьку політику польської держави «Річ Посполита», яка прагнула не допустити права української нації на самовизначення та здійснювала політику національного і соціального обновлення. Закликати польську сторону будувати відносини на принципах рівноправності, примирення та порозуміння, а не на перекручуванні і замовчуванні історичних фактів. Від уряду України розглянути питання щодо фінансування з державного бюджету України, програм щодо історичних та експертних досліджень питань українсько-польських відносин та збереження української національної пам'яті. Фінансування з державного та місцевих бюджетів досліджень, пов'язаних із польсько-українською історією. Створення експертної групи з істориків та громадських діячів щодо пошуку польсько-українського порозуміння. Належного реагування на прояви ксенофобії щодо українців на території інших країн, зокрема у Польщі. Проведення належної інформаційної політики у питаннях висвітлення в інших країнах правдивої історії української національно-визвольної боротьби у ХХ столітті. Політика має відбуватися до того, як ми маємо якісь вже рішення прийняті Сеймом, або зараз буде прийнята обласною радою. Чому не відбувалася політика в Польщі, де було наше посольство, де було наше МЗС? Ми бачили істерію в Голландії, в Нідерландах, коли вони робили референдум по прийняттю України в ЄС, і скільки це продовжилось. Но недооцінюємо рішення польського Сейму щодо геноциду, які ми говоримо просто, визнано геноцидом. Ні, це має серйозні наслідки. Це має контрибуцію. Це має реституцію, це має дуже серйозні наслідки. Це може стати питанням умов визнання Україною геноциду, так само, як це є умовою визнання турками геноциду армян до того, як їх приймають Євросоюз. Це дуже серйозне питання, яке було програмом української сторони. Тому ми зараз ставимо голосування пропозицію, яку нам зачитали. За 35 рішення прийнято.